Чи можна зайти? Добрий день. Так, вітаю. Добрий день. Добрий день. Будь ласка, сідайте. Дякую. Марія півроку на правильному харчуванні. На початку шляху було дуже важко. Але зараз від здорової їжі одне задоволення, говорить дівчина. Дуже покращилась і шкіра, і волосся. Нарешті нормалізувалася вага. В мене зникло постійне відчуття втоми. Покращилося і емоційний стан. Я перестала бути такою нервовою, можна сказати. Почала взагалі просто от кайфувати від свого життя. На свята не планує змінювати свій раціон. Та поділилася, які страви буде готувати. Буде дуже багато салатів. Один із моїх найулюбленіших – це буде курка із чорносливом. Буде овочевий салат. Я дуже полюбляю насіння льону та сім'яна чія. Дуже часто їм заправляю салати соняшникову олією також. На десерт обожнюю запечені яблука із корицею. Багато буде м'яса, куряче філе, телятина, індичка. А Ілля – любитель салатів з майонезом, смаженого та гострого. І на Новий рік не планує від цього відмовлятися. Як завжди, там може шуба, крабовий салат і щось таке. Щось екзотичне, скажімо так, з ананасами, там, з морквою. Всього і побільше. Побільше овочів, побільше салатів, тому нормально. Салати – це дієтична їжа. Олів'є – це смачно, але від нього зайві кілограми та біль у шлунку гарантовані, говорить дієтологиня. Щоб не переїдати за новорічним столом, радить за півгодини до вечері випити склянку води, ретельно пережовувати їжу та дотримуватися правила – більше-менше. Більша половина вашої тарілки повинна складатися саме з овочів. Інше – олів'є, холодне тощо. Більше вживайте ферментованих овочів. По типу квашеної капусти, камбучі, мочених яблук. Менше вживайте алкоголю. Пам'ятайте, що безпечних доз алкоголю не існує. Та заспокоює, олів'є та шуба можуть бути у вашому святковому меню, але за оновленим рецептом. Замінити ковбасу на м'ясо середньої жирності, наприклад, курку, індичку, телятину. Що стосується майонезу, так, майонез такий ворог українців на сьогоднішній день. Я раджу робити майонез вдома. Ви берете два жовтки, наприклад, так, ви додаєте оливкове масло, сок лимону, додаєте щепотку солі і таким чином робите смачнющий і корисний, не шкідливий для вашого організму майонез. Тож улюблені страви будуть на святковому столі. Але не забувайте подбати про гарне самопочуття. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».